Центвиборочком офіційно визнав першого міського голову на Черкащині. Ним став Ігор Цибровський. Про це йдеться на сайті ЦВК. Він очолив Жашківську ОТГ. На виборах набрав понад 81% голосів. Ігор Цибровський керував громадою з 2017 року. Окрім того, обрані також депутати Жашківської міськради. Найбільше мандатів здобули представники партії Слуга народу та батьківщина.